числиться формально, тоді я дійсно, дійсний формаліст. Та де вже дінешся? Раз мир заколосив, постукалося вашим сиві ночі. Жаль одного, що в леті до краси народу ніколи і плюнуть вам у очі. Ні, цей народ не дим, не горвіз, і я не дам його по брехнях і по кривдах. Я не пір'їна гордих його крила. Я гнівний меч його, що від Дніпра до звіст. Шановна громадо, ми розпочинаємо нашу громадську частину нашого всенародного віче. Віче, яке закликало нас всіх до мобілізації.